На вітер приходить приходне похмарення з уздріжджем, хтори ще примісує з за заходу і меншим падом температури. Рано іще буде дозмосний його восточний вітер, але популярні ослабні і примені на прийом на і його заходний. Ранші температури будуть від 15 до 19 за найвищу днього, від 19 на сіверовій годині по 24 на югу Банату. На середу буде сонячніше і тепло за той час року з оску з хмарами і слабим восточним і його восточним вітром. Тепло і знайшій частці сухо з сонячніше perioda i za po konje stižnja